Мабуть, у мене дуже витончене почуття гумору. Мене за це хвалять деколи в коментах. Я сам, мабуть, вже наркоман фейсбучний, хоча я ломок не переживаю, коли попадаю в гори і сиджу без фейсбука чи без інтернету взагалі. Але це є феномен. Я взагалі думаю, що це феномен, який інопланетяни сюди закинули на якихось цілей. Хоча я завжди наголошую все в Фейсбуці, що відділяйте мого ліричного героя і мене. Люди часто сприймають, що це я одне і те ж. В тексті людина, в устах людина абсолютно будувати може свій образ, як вона хоче. Не так це може вдатися артистично і не так якісно напряму, бо так людина читає, і психофізика читається, і очі, і пластика, і це все легко спалити на брехні по відчуттю. Фейсбуці це вдається, і мені вдається дурити людей від того, який є насправді. Хоча насправді Фейсбук завів, і головна мотивація – це все-таки я не люблю цього слова піар, піар перколаби. Це просування перколаби саме напряму до аудиторії. Ну, смію заявити, що перколаба стала певним культурним феноменом, навіть, скажімо так, певною культурою. Так званий брендинг, фамілія перколаба. Перколаба – це не просто група музикантів, перколаба – це взагалі ціле середовище, якому варяться, крутиться. От ти чого рознімав, ти бачив. Там ці коляді, яку ми записували, були, виявляється, двоє музикантів перколаби. Все решта це були люди, які навколо нас вже існують. Хтось займається своєю музикою, там, допустим, Іван Карбахоса має свою групу. От. Але це все от одна, грубо кажучи, фамілія. Тобто, як ми в одному середовищі варимося, ми в одному котлі варимося, ми допомагаємо, ми один на одного впливаємо от якось креативно і творче. Я не люблю ні то, ні друге слово, не знаю, яке знайти. Ми захватили своє місце на землі, заселилися там і вписуємо, хто до нас приходить і хто попадає під наші якісь спільні поняття. Затишне містечко, зелене, архітектурно красиве. Це велика проблема для Франківська, що до влади приходять знову ж такі люди, які не розуміють, що таке місто, що таке міська культура. І це все пропадає. Феномен України. Насамперед в історії України, насамперед в цих двох майданах, насамперед в тому, як ми зараз стоїмо проти москаля, насамперед от феномен от
от у цій історії, яка почалася після Майдана з волонтерами, волонтерським рухом, який народився сам. Це все феномен України. Феномен України в її народі. Що я абсолютно не можу зрозуміти і що я не толерую в людях, це, мабуть, дві базові речі. Це заздрість і не страх, тому що страх – це природня емоція, а як це буде по-українськи – трусость, боягузтво, мабуть, да? От, це от дві речі, на яких дві речі, не знаю, що це є, речі, не речі, два поняття, на яких базується, як на мене, вся людська гниль. Все решта можна людині якось зрозуміти в людині, відки в неї, або чому вона через якісь її слабості. А це речі недопустимі. Це речі, які, в принципі, кожен мав би в собі перемогти і викинути з себе. А правило, будь чемним, люби тата і маму, поважай старших, люби рідних, старайся не робити зла, старайся любити. Не зможеш, ти не винен, але старайся, хоча б старайся, та взагалі старайся.